Гендерні стереотипи, гендерна нерівність, феміністи та феміністки. Здається, ці поняття зовсім далекі від нашого життя. Ними переймаються тільки жінки та й ті, що розчарувались в особистому житті. Та насправді досі більшість з нас живе стереотипами. Чоловік повинен забезпечувати сім'ю, а жінка сидіти вдома з дитиною. Вона ж мати. А що, якщо пофантазувати та поміняти їх місцями? Цю роботу, яку я готувала декілька днів, я отримала п'ятірку. Уявляєш, найкраща робота на кафедрі. І, до речі, ми з групою вирішили на вихідних поїхати до Львова, погуляти, розвіятись. З групою? І хлопці їдуть? Ну так. Кохана, я би не хотів, щоб ти їхала у Львів разом з хлопцями. Чому? Ти мені не довіряєш? Тобі я довіряю. А от хлопцям, з якими ти їдеш, ні. Алло, Наталю, привіт. Вибач, але я не зможу поїхати. Так, маю справи в Ужгороді. Угу, буду їсти тістечка з Любомиром. Так, вибач. І одразу після презентації мені сказали, що я сміливо можу розраховувати на підвищення. Ми вирішили всім відділом поїхати у відрядження, відсвяткувати, ну, заодно і попрацювати. Весь відділ? І дівчата? Ну, звичайно. Ну, це тобі вирішувати, але якщо чесно, то я проти. Ти мені не довіряєш? Та ні, я їм не довіряю. Алло, Микола. Ну, облом, я нікуди не їду. За сімейними обставинами. Все, бувай.